За словами свідків, саме у дворі цього будинку нещодавно відбулася кривава розправа над безпритульною твариною. Спробуємо дізнатися, що ж саме трапилося насправді. У дворі будинку по вулиці Седнєва на Інгульці стався переполох. Як кажуть очевидці, 30 квітня, приблизно о 7 вечора, прямо навпроти будинку четверо молодих людей накинулись на безпритульного собаку, який зовсім нещодавно з'явився у цьому районі. Мешканці запевняють, люди діяли цілеспрямовано і рішуче. У нас во дворі гуляло, як ми посчитали, 13 дітей на то время. Ці діти всі кричали. Я вибіжала на балкон і почала дивитися, що відбувається. И увидела картину очень жестокую, что здесь между лавочкой и деревом два мужчины, один был сбитый, мне было четко видно, была очень-очень большая бита. Второй я не видела, чем он наносил удары, но когда дети кричали, что топором не бейте, значит у него было что-то острое. Наносили большие удары собаки. Они на такой скорости неслись. Так быстро бежали, чувствуется, это подготовлено, все было заранее. Добегают вот сюда, до этого дерева, и кричат: бабушки, быстро отсюда, мы будем убивать собаку. Так и говорят. Жителі будинку кажуть, собака перебував у дворі вже 2 доби, поводився мирно та місцевих не зачіпав. Біля 2 молодиків, що били тварину, за словами очевидців, стояли дівчата, які спокійно спостерігали за розправою. Опісля скалічену тварину вирішили викинути на смітник. Сняли з себе вот эту кожух. Одежку, положили собаку туда і винесли вот туда на мусорник. Бочку кинули. Кинули в бочку. Обурені мешканці викликали поліцію, яка зафіксувала факт нападу на тварину. На перший погляд, мертвої собаки не полишали лише діти. Вони звернулися за допомогою до одного з перехожих, який все ж таки вийняв напівживого собаку зі сміттєвого бака. Подальші 1,5 дні дітвора всіляко намагалася врятувати життя собаці, промивала рани, намагалися годувати. Просили нитки з іголками, щоб її зашити. Я как глянула на эту собаку, это было ужасно. Я не знала, там и ваточками они ее затыкали, и как-то хотели ее спасти, эту собачку. Хлопець на ім'я Вова особисто показав нам, де перебував собака тоді, коли його нарешті звільнили з смітникового полону. На місці подій не залишилося видимих слідів, але з пам'яті дітей вони не подінуться нікуди. Спочатку собака знаходилася вон там під тим деревом, потім ми її перенесли от сюди, положили її от сюди. Первую медицинскую помощь мы оказали ей перекисью, мазью, ватками перекрыли, чтобы она не истекала кровью. Ну и все. Ну еще зеленка была вон там. Вдруге поліцію викликала вже Іраїда Францівна, адже тварина залишалася досі живою, але через святкові вихідні мешканцям не вдалося зв'язатися із ветеринарними клініками, аби доставити туди потерпілого. На допомогу прийшли патрульні. Вони не лише швидко відреагували на виклик, а й самі відвезли собаку на лікування. Над собакою здійснювали насилля 2 чоловіка та 2 жінки, які знаходились в стані алкогольного сп'яніння. Діти намагались допомогти собаці, кричали на дорослих, що ви робите, не бийте, не ріжте її. Вдруге, викликавши нас, заявниця повідомила, що потрібно щось робити, так як собака знаходиться на дитячому майданчику, в піску та потребує допомоги. Мы приехали по адресу, на детской площадке мы обнаружили лежачую собаку с резанными ранами. Вокруг нее были дети, которые кормили ее, пытались как-то лечить. Собака находилась в очень тяжелом состоянии. Мы решили ее отвезти к ветеринару для обследования и определения уже дальнейшей судьбы ее. Поспілкувались ми із учасницею пригоди з іншого боку. Сніжана каже, незадовго до цього цей собака несподівано накинувся на її доньку прямо на дитячому майданчику. Дитина дуже постраждала, тому жінка вважає такий вирок для тварини правосуддям. На доказ своєї правоти демонструє лікарняні фото дівчинки та забруднений кров'ю одяг. Підійшла буквально, от де більйо висить, обернулась назад і вже собака тріпає моєго дитина. Парень відкинув мою дитину і почав брати собаку на себе. Зараз треба робити уколи. Зашитий лобік у неї. Каже, тих хлопців бачила вперше, і вони просто прийшли їй на допомогу у скрутну годину. Позвонили, сказали, собака там бігає. Я підійшла туди. Почали дзвонити в міліцію, везде. І нам сказали, у нас немає такої служби, щоб щось зробити з собакою. Я повернулася назад, йшли 2 парні. Я не знаю, хто вони такі. Спросили дівчинку, чому ви плачете. Я об'яснила ситуацію. Через минут 5 они подошли уже, да, там, я не знаю, я не помню, с битами, чи чем они там были, как пишут. Ну да, действительно, там было такое с собакой.
Станом тварини жінка не цікавилася, чи не заразилась бува дитина сказом, не дізнавалась. Сніжана обурена, що у соцмережах волонтери ведуть агресивну політику у її бік. Тож скоро сама планує звернутися до поліції. Волонтери ж запевняють, будь-які пости спрямовані суто на заклик про допомогу для тварини. Пост с описанием происходящего со слов заявителя, с фотографиями собаки, в каком она состоянии сейчас находится, то есть и просьба о финансовой помощи. Люди реагируют очень бурно, звонят люди, которые плачут в трубку, узнают, как состояние собаки. Откликнулось просто множество людей, которые помогают и финансово, и переживают, и поддерживают. На сьогодні пес все ще у нестабільному стані, що й не дивно з урахуванням травм, яких завдали йому люди. У цієї собачки були колоти, різані, глибокі травми м'яких тканей, переломи многочисленних ребер, сотрясення мозку. На даний момент він ще стабільно тяжкий, але вже є слабоположительна динаміка. Тобто він почав кушати, він почав сам ходити в туалет. Це вже радує. Нині у справі розбираються правоохоронці. А під час підготовки сюжету з'явилась нова інформація. Інні Єрмаковій почали надходити погрози. Схоже, далі буде. Яна Богославська, Вадим Діденко. Постфактум.